Урочиста лінійка у рідній світлиці знань зібрала на свято останнього дзвоника всю шкільну родину Довговинилівської загальноосвітньої школи. Із Божим благословенням, настановами на добрі починання, окропивши свяченою водою, звернувся до присутніх місцевий парох отець Василь. В цей день на лінійці хвилиною мовчання пом'янули загиблих прикарпатців під Слов'янськом. А далі до всіх присутніх звернулися директор загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Наталія Мілевська, сільський голова та голова Калузької районної ради Василь Дзюндза. Я бажаю вам, цим, які сьогодні покидаєте стіни цієї школи. Ви покидаєте, бо йдете вчитися, бо працювати. Але не забувайте ніколи цих вчителів, ці стіни, які дали вам путівку в життя. Пам'ятайте, ви закінчили школу в важкий рік для України. Пам'ятайте і зробіть, і разом ми зробимо, щоб ми це тільки пам'ятали і читали потім історії. Щоб ми пережили і зробили так, щоб було достойне життя на нашій землі. Щоб наша держава, наша Україна була красивою. Щоб ми пишалися нашою землею, нашими мудрими людьми, нашими дітьми. І щоб ми стали великою українською нацією. Талантами славиться Довговинилівська загальноосвітня школа. Тож цей день були вручені грамоти учням-переможцям та учасникам різноманітних олімпіадів, конкурсів і фестивалів. Цьогорічні випускники, покидаючи поріг рідної школи, обіцяють у спеціально складеній присязі у майбутньому гідно нести звання справжнього українця, прославляючи свій край. Вірші, пісні – все для них випускників, щоб назавжди запам'ятали цей день. А подаровані першокласниками незабудки теплотою грітимуть їхні серця. Прощальний вальс із вчителями і батьками. Лунають звуки останнього дзвоника, проводжаючи у добру путь випускників. А вони, зібравшись на подвір'ї школи, випустили в небо кульки, разом кажучи: «Дякуємо за все, рідна школа!»